Доброго дня всім. І ось з'явилася така інформація, що українська влада збирається обміняти Віктора Медведчука на полонених іноземців, яких приговорили до смертної кари в ДНР. От як ви вважаєте, Росія, яка фактично знецінила цього Медведчука, зробила це навмисно? Навмисно вона зробила те, що Україна сама хоче збавитися від цього Медведчука. От як ви вважаєте? Спочатку казали, що Медведчука готові обміняти на Азовсталь, потім на тих, хто знаходиться там. Тепер вже згодні самі віддають цього Медведчука на чотирьох чоловіків, які приговорили до смертної страти ця нібито ДНР. От як ви вважаєте? Це така ось операція знецінення важливого для Росії агента, що потім його задарма, ще, мабуть, і українська сторона й доплати до цього Медведчука, щоб обміняти хоч на когось. От як ви вважаєте? Я вважаю, що це така акція знецінення агента російського для того, щоб з вигоди його забрати. А ви що думаєте по цьому поводу? Напишіть в коментарях.